Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. І далі про таке. За добу на Миколаївщині на COVID-19 захворіло 69 людей. Миколаїві триває заміна та ремонт ліфтів. Станом на 9 вересня в Миколаївській області виявлено 69 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 1783 хворих. За добу – 2 летальних випадки. На минулу добу в Миколаївській області виявлено нових випадків коронавірусної інфекції 69. З них у місті Миколаєві 58, що складає 84%. 2 випадки у місті Южноукраїнську, 5 у Вітовському районі і по одному випадку у місті Первомайську, місті Вознесенську, Баштанському та Вознесенському районах. 2 особи померло. Це чоловік 80 років, знаходився на лікуванні у Баштанській центральній районній лікарні, та жінка 53 років, знаходилася на лікуванні в Миколаївській обласній клінічній лікарні. Одужало 15 осіб, з них 6 знаходились на амбулаторному лікуванні. Це 14 мешканців міста Миколаєва і 1 мешкає в Миколаївському районі. Скандинавську ходу, денс та арт-терапії проводять для людей з розладами руху на базі університетської клініки Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Реалізується цей соціальний проєкт за гроші громадського бюджету. Наталії Довгій 66 років. До участі у проєкті соціальної адаптації людей з розладами руху її з чоловіком направила невролог. Заняття у центрі почалися у травні. З того періоду подружжя не пропускає жодного. Наталія говорить, після таких тренувань їх фізичний стан з чоловіком покращився. Ось денс-заняття. Вони начебто просто танці, але ні. Тут кожен суглоб свій розминаєш. І дійсно, якщо щось боліло, все проходить. Особливо, якщо додаєш вправи вдома. Тренування проводить хореограф Анастасія Пільгуй на базі університетської клініки. На занятті присутні і 2 волонтери, які допомагають учасникам виконувати вправи. Денс-терапія триває годину. Анастасія говорить, такі тренування – це цілий комплекс функціональних вправ, при яких задіяна максимальна кількість м'язів. Спочатку ми починаємо з розминки, тобто розігріваємо усе тіло, починаючи з голови, закінчуючи ногами. Далі в нас дихальна гімнастика. Ми дуже повільно, спокійно, під музику запускаємо тіло, трохи тягнемося і так далі. Далі ми встаємо. Ми або розучуємо якісь вправи, які ми потім будемо танцювати, або виконуємо вправи на баланс. Проєкт соціальної адаптації людей з розладами руху реалізується за рахунок громадського бюджету на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Відноситься до малих, розрахований на кількість учасників до 60 осіб. Головна експертка за напрямком неврологія управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Олена Курляк говорить, тренери зі скандинавської ходи, денс та арт-терапії заздалегідь пройшли консультацію і розписували хід занять відповідно до загального фізичного стану учасників. Сповістили всіх неврологів, які лікують таких пацієнтів, щоб вони віддавали їх на заняття. На різних неврологічних спільнотах також звучало, таким чином була набрана ця група. Входять не лише люди, які страждають хворобою Паркінсона, але й ті, які мають запалювальні наслідки, порушення зі сторони нервової системи, люди, які перенесли інсульт тощо. Туди не були допущені важкі пацієнти або з вираженими стадіями прояву захворювання. До проєкту йде медичне супроводження, тобто хворі допускаються після проходження контролю тиску. Вони записуються на консультації до вузьких спеціалістів, неврологів. Психологиня-консультантка Лада Захарова проводить заняття з арт-терапії в рамках проєкту. Це свого роду методика лікування і розвитку за допомогою творчості. Заняття тривають 2-3 рази на тиждень. Ми почали це робити, пропонуючи їм різні техніки арт-терапії. Ну, наприклад, перше, що в нас було, взагалі наливаєш водичку на листочок, туди крапельки гуаші і трубочкою роздуваєш це. І вони так сумлінно так, да, дмухали в ті трубочки і вийшли малюночки, і вони дивувалися, що це воно вийшло. Да. Навіть з інвалідністю, з тим, що ти не можеш змінити діагноз, ти можеш навчитися жити з тими порушеннями, які є.
На базі університетської клініки проходять стажування для працівників територіальних центрів, говорить директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Ганна Норт. Ми як наукова установа надаємо послуги по стажуванню працівникам. Вони набувають досвіду і потім будуть реалізовувати набуті знання на базі територіальних центрів. Ми можемо стати сьогодні базою для проведення реабілітації осіб, ну, відповідно, не тільки молодого, а переважно старшого віку, які перенесли важкі хвороби, які супроводжуються враженнями мозку і порушеннями опорно-рухового апарату, порушенням мовлення. Завершується проєкт у листопаді. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Демонтують старі кабіни купе, встановлюють нові пости наказів, кнопки виклику та ремонтують станції керування. В Миколаєві триває заміна та ремонт ліфтів в багатоповерхових житлових будинках. Ось так виглядає кабіна, яку замінюватимуть. Так, яку встановлять. А так вона виглядатиме, коли вже буде встановлена. Проспект Богоявленський, 27А. Цьому однопід'їзному 10-поверховому будинку 30 років. Стільки ж тут живе Євгенія Кушнір. У нас багато людей з маленькими дітьми. У нас багато людей з маленькими дітьми, багато пенсіонерів, будинок вже не новий. Ламався ліфт часто, і людям доводилось підійматися пішки. Для молодих це не проблема, а для людей з маленькими дітьми та пенсіонерів це дійсно велика проблема. Ліфт довгими періодами не працював. Демонтувати стару кабіну та встановити нову планують за день. Тобто завтра по обіді люди вже користуватимуться ліфтом. В деяких будинках ми бачимо, що зовнішній вигляд кабіни нормальний і він не потребує заміни. Але електронна частина кнопки викликів, панелі наказів, вони виходять з ладу. Вони зношені, вони потребують заміни. А щоб це все було відповідно, виробник робить панель наказів відповідно до тієї кабіни, яку він виготовляє. Тобто зібрати одну кабіну з різних елементів від різних виробників не вийде. Заміна кабіни та технологічних вузлів в ній коштує близько 35 тисяч гривень. Цей будинок знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей Миколаїв». В пріоритеті на поточний ремонт ліфтів – будинки без заборгованості. Ми звернулися в департамент житлово-комунального господарства і в нас співфінансування йде. Тому що за ті гроші, які люди платять за ліфт, цих грошей їм не вистачило б на виконання цих робіт. Розглядаємо ліфт як складний механізм. Розглядаємо ліфт як механізм підвищеної небезпеки. Так місто бере на себе частину витрат. Наприклад, цьогоріч планово експертно перевірили 323 ліфти, в яких закінчився гарантійний строк експлуатації. До кінця року замінять 100 купе кабін. Цьогоріч це такий великий проект, він працює на принципі співфінансування. 50% дає керуюча компанія або СМД, 50% місто. Згідно договору між керуючою компанією та підрядником, останні мають обслуговувати відремонтовані або замінені ліфти в подальшому. Всього в Миколаєві їх 2677. На капітальний ремонт з бюджету виділено 12 мільйонів гривень. На зараз в стані простою в місті знаходиться 10 ліфтів, зазначив Олександр Рєпін. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві 13 вересня відбудеться чемпіонат України з велоспорту. У зв'язку з цим з 9:30 до 14:30 перекриють рух транспорту на вулицях Адміральська, Набережна та Лягіна. І це були всі новини на цю годину. Я бажаю усім вдалого завершення робочого дня. Побачимось о 19-й годині.